Ситуація з депутатами міської ради, як була минулого року плачевна, так залишається плачевною і цього року. Сподіваємося, що, можливо, нові депутати, які будуть обрані вже після цих виборів, дещо виправляться в плані публічності своєї роботи. І тут я хотів би зазначити, що дуже багато моментів, які стосуються саме публічності депутатів, вони залежать від самих депутатів. Але є окремі нюанси, які, власне, в сфері управління і розпорядження міського голови і, власне, органів міської ради. Минулого року депутати отримали 50% за рівнем публічності. Цього року суттєво не змінилася ситуація, вони набрали додатково 3%, тобто мають 53% цього року. І завдяки цьому вони зайняли восьму сходинку в загальноукраїнському рейтингу. Правда, цікаво було те, що минулого року, хоч був такий поганий результат, але результати інших міських рад вони були ще гірші, і це дозволяло депутатам Чернівецької міської ради займати в всеукраїнському рейтингу третю позицію. Як бачимо, багато тих міських рад вони зробили певні висновки і досить позитивно, ну, порівняно просунулися в цьому рейтингу. А Чернівецька міська рада, навпаки, в плані публічності депутатів опинилася набагато нижче за інші ради. На вебсайті немає ні біографічних даних, ні контактів самих депутатів, немає декларації їхньої. На сайті, хоча і є визначений чітко графік прийому громадян депутатами, але мало хто насправді проводить цей прийом. Так само дуже великим недоліком є те, що на сайті не відображається інформація про реєстрацію депутатів на сесіях міської ради. Такий пілотний проект, я знаю, міська рада була запроваджувала, коли одну чи дві сесії було на сайті висвітлювалася реєстрація депутатів, але потім воно, ну, не мало продовження. І на даний момент ми не можемо бачити, хто з депутатів відвідує сесії. Так само звичайно, не висвітлюються і результати поіменних голосувань депутатів, що ну, в сучасних умовах це є просто необхідністю, і громадяни повинні знати і чітко відслідковувати, хто з депутатів. За які питання як голосує. Ну і, власне, мати інформацію про те, хто які запити надсилає. Цього на вебсайті Чернівецької міської ради немає. Так само, ну, фактично жоден з депутатів не скористався можливістю проведення громадських слухань. Вони просто не використовували цей інструмент. І тільки одиниці з-поміж депутатів вони прозвітували про свою роботу. На вебсайті взагалі не можна, там, якщо подивитися на звіти депутатів, там можна знайти декілька звітів за минулі роки. А депутати фактично, ну, не мають собі за основу те, що вони мають звітувати.